здоров'я, щастя, радість, стресостійкість, наповнення тіла, енергетичні дні, хороший сон. Все їх чекає. Самому аж цікаво, тому що тут завжди якісь такі бувають ситуації цікаві. Дешеве, 330 євро виходить, лише Seguridad Social. Що ви думаєте, щойно я вийшов з клініки, і мені відмовили зробити аналіз. Я стараюся регулярно кожних півроку проходити аналіз. Вже майже рік пройшов, я в серпні здавав, мені от листочок. І вона мені каже, ні, я не хочу, щоб ти проходив аналіз, бо ти здоровий, тобі заборонено проходити. Маєш кожних 5 років проходити, або захворієш, тоді будеш мати привілегії. Насправді це, мені здається, трішки безглуздо. Доводити людину, наприклад, до хвороби і тоді вже їй щось говорити. Я не писав скаргу на цю лікарку, я просто її замінив і стартував з новою. Ну, в даному випадку попробую. В п'ятницю в мене з нею консультація, буду вас тримати в курсі. Але мені здається, що це дуже несправедливо. Тобто люди мають право, які особливо платять податки, платять страхування. Тут в Іспанії воно дешеве, 330 євро виходить. Це лише Seguridad Social, тобто соціальна допомога. В плані, якщо щось трапляється, тобто ти маєш медичну допомогу, то можеш проконсультуватись. Я хочу хоч раз використати саме аналіз в рік, в півроку, щоб контролювати свій стиль життя. Пойти в приватну, тобто тоді навіщо я плачу Seguridad Social, знаєте, ну от така штука заплутана. Тому я буду вас тримати в курсі, а наразі погнали далі! Слава Богу за те, що є розум, є довіра і є стримання. Знаєте, я міг накричати на цю лікарку, я міг їй висловити все, що я хотів, я просто сказав. Грація, пішов, поміняв на іншу і все. Забули її як страшний сон. Приїхали, сумочки готові, поперед гори, припаркувався з запасом, подивимося, що буде. Самому аж цікаво, тому що тут завжди якісь такі бувають ситуації цікаві. Саме на цьому паркінгу, ладно, дуже вітряно, стартуємо.
Йдемо сюди. Супер! Активність. Завжди дозволяю собі робити активність. Ось які хлопці, парубки моторні. Дивіться, скільки зусиль, скільки любові до спорту. Можливо, в них ще немає ідеального торсу, але якщо вони будуть продовжувати так робити, раціонально харчуватись, наповнювати своє тіло, здоров'я, щастя, радість, стресостійкість, наповнення тіла, енергетичні дні, хороший сон, все їх чекає. Тому що вони це заслуговують. Вони ті, хто можуть дозволити собі отримати те, що вони хочуть. Тому що вони тут, це вже перший крок їхнього успіху. Я вірю, що ти теж так зможеш.